Я хочу застерегти українців від того, що нова влада взяла зобов'язання про продаж української землі іноземцям. І це означає вбити остаточно село, якщо, не дай Бог, цей продаж землі буде. Крім того, ви чули нещодавно заяви після саміту Україна-Євросоюз, заяви представників Зеленського про те, що треба скасувати мораторій, який 2 роки тому ми добили, щоб Верховна Рада прийняла, на заборону вивезення з України необробленого лісу взамін чергового кредиту від Європейської комісії. Всі ці ініціативи, продаж землі, вивезення лісу необробленого кругляку, ведуть до бідності. Україна за останні 7 років утричі збільшила вивіз зернових. Хіба стали селяни багатші? Хіба країна стала багатша? Ні. Тому що замість того, щоб вивозити сировину, треба створювати робочі місця в Україні. Але чи бачимо ми від Зеленського, від його команди план подолання бідності? Чи бачимо ми його план відновлення економіки? Де ці ініціативи, які дадуть можливість повернути мільйони українських заробітчан із-за кордону? Які піднімуть людям пенсії і зарплати? Відновлять економіку. Цих ініціатив немає. А ми бачимо лише чистий популізм для того, щоб сподобатися людям. Коли нам влада говорить про ринок земель, я хочу нагадати про порушені права українських громадян, жителів міст, які не отримали свої законні по Конституції, по кодексу 2 гектари землі. І тому, коли нам кажуть про ринок земель, а як бути з тим, що мільйони українських громадян не мають належної їм землі? Тому ми пропонуємо провести повну інвентаризацію українських земель, мільйони необлікованих гектарів землі, які сьогодні в темно обробляються транснаціональними корпораціями, доходи кладуть собі до кишені, і цю землю роздати жителям міст, щоб кожен житель міста отримав свої законні 2 гектари землі, здавав чи в оренду, чи продав до Державного земельного банку, якщо захоче, по нормальній ціні, і щоб жителі міст так само користувалися загальнонаціональними надбаннями, як і жителі сіл. Хоча жителі сіл, сільські люди теж не всі отримали землю. Колишні працівники радгоспів, колишні соціальні працівники у селах, колишні інші працівники почти, наприклад, і так далі. Тому, коли говорять про ринок земель, народу землю роздайте, а потім говоріть про ринок.